так, я думаю, варто. Скільки використав води, скільки заплатив. У мене стоїть водолічильник, не один, чотири, два на гарячу, два на холодну. На мою думку, варто встановлювати, тому що це як мінімум економія коштів. І скільки ти використав за стільки заплатив? Звичайно, варто. Ось ми раніше платили по нормі. Але от зараз, так як в нас приписано багато людей в будинку, ми кілька років назад встановили його, і він за кілька місяців вже окупив себе. Обязательно, обязательно, он выгоден, это окупится потом.